Сотни железнодорожников из разных регионов митинговали сегодня в Киеве. Основное требование – соблюдение правил безопасности, ведь под угрозой жизни пассажиров. Люди собрались возле Кабмина и колонной направились к Минсоцполитике. Они требуют также повысить зарплаты и вернуть возможность выйти на пенсию по выслуге лет. Ее отменили во время пенсионной реформы. Еще в мае железнодорожники начали акцию «Работа по инструкции» в депо. Осматривают локомотивы и не выпускают на линию, если их состояние не соответствует технике безопасности. Небезпека на каждом кроці. И на это все закрываются глаза. Вагоны ломаются, локомотивы зупиняются. Основные вимоги – это обеспечение безопасности работы, это усунення всіх несправностей локомотивів, вагонів, все, що пов'язано з безпекою. Є єдиний можливий шлях нам разом з вами добитися уваги влади і соціальної підтримки, виконання ваших вимог. Це об'єднання в єдиний соціальний штаб. Розгортання штабів по регіонам і потужна, сильна кампанія на захист власних інтересів. Ми почали цю кампанію, і я переконаний, впевнений, не маю сумніву, що після моїх поїздок по країні, після моїх консультацій, переговорів, укладання єдиної великої соціальної угоди між цими організаціями, ми почнемо діяти дуже агресивно, дуже активно і, головне, результативно.